Віла Утрада відзначає своє 200-річчя. До цієї події відбудуться святкування, організовані теперішніми власниками, мета яких – відродити традиції та нагадати одеситам, в якому легендарному місті вони живуть. У 815 році, полюбив цей міст на всю залишившуюся життя, сюди приплив візантійський купець Ніколас Халайджоглу. Ніколас Халайджоглу став власником вілли. Назва Утрада з'явилась пізніше і пов'язана з особистими переживаннями купця. Там була така бесідка над морем. І от в цій бесідці він признався в любові. Княжня Вяземська, вона відповіла йому согласием. Згодом подружжя заснувала у віллі Утрада світський салон, де проводили час праотці-засновники Одеси. Сам Олександр Сергійович пив там турецьку каву та шукав натхнення, спостерігаючи за обрій Чорного моря. Туди з'їжджалися його ближайші сусіди, граф Ланжерон, герой, генерал, купець першої гільдії Семен Бродський, який володів Аркадією. З часом віла Утрада стала хранителем історії нашого міста, пережившим трагічне 20-те сторіччя. Сьогодні її власником є відомий одесит Петро Тітієвський, у якого жовтий камінь на віла Утраді пов'язаний з найкращими спогадами з дитинства. Коли папа уходив в рейс, вони піднімалися на камінь, і коли танкер проходив мимо жовтого камня, папа давав їм два гудка. І з дитинства це було любиме місце. І коли Петр Борисович став дорослим, перше, що він зробив, він викупив у Досеафа це місце, там, де жовтий камінь, і от залишився від цієї вілли Утрада небольшую територію. Це в пам'ять об отце, в пам'ять о своєму босоногому дитинстві. Ну, є дома, які зберіглися, вони сьогодні принадлежать другим людям. Ну, понятно, як це розселялося після 17-го року. Це буде не просто бал у кращих світських традиціях, це буде реконструкція часів заснування вілли Утрада. Наприклад, пара випадково обраних молодят повторить історію заручень Ніколаса Халайджоглу та княгині В'яземської у тій самій альтанці, де вони колись освічились один одному. Сьогодні ми займаємося тим, що ми піднімаємо традиції, піднімаємо історію і возрождаємо це самосознання чоловіка, людей, сімей. Коли ми відбросимо з своїх душ шелуху того, що відбувається останні роки, ми вспомнимо, що нам Бог дав таке щастя родитися і жити в цьому дивовижному місті. Урочистий бал відбудеться 21 червня на території Біла Утрада.